Обдарована молодь краю щороку зустрічається у Чинадіївській школі мистецтв. Цей рік не став винятком у оздоровчому таборі «Гармонія». Дітям цікаво та весело, кажуть, за час перебування тут встигли багато де побувати. Мені тут подобається. Ми вчора були в Солотовині в тюменних басейнах. Тут весело, ми ходимо на всякі екскурсії, басейни. А тут клас. Я із міста Сваляви. Ну, тут мені дуже цікаво, я тут вперше. Ну, ми завжди ходимо на екскурсії, були в замках, у Паланку, у Чинадіївському. Я думаю, що це дуже гарний лагер, тому що тут завжди проводяться дуже багато заходів, і вони дуже цікаві, і вони дуже корисні для дітей. Підтверджують слова дітей і вихователі. Думаю, як з цих таборів діти не хочуть їхати, тому що їм тут цікаво, весело, у них різні розваги. Зранку після підйому, звичайно, як у всіх таборах, прибирання в кімнатах, потім починається найцікавіше, ми готуємося до різних конкурсів. Час від часу у нас різні екскурсії, похід у кінотеатр, по історичним пам'яткам Закарпаття. Думаю, що буде, тому що цього року у нас є дуже багато таких діток, які вже в таборі не вперше, які вже вдруге, втретє. Я думаю, що ті діти, які зараз приїхали вперше, знову захочуть потрапити сюди до нас. Цього року табір приймає дітей вже 25-й раз. Тут створені умови, щоб діти мали можливість набратись хороших вражень, які так необхідні творчим особистостям. Амфітеатр на літній період буде перетворюватися теж у такий кіноконцертний зал. Ну, тут буде будуватися сцена. В перспективі у новому наборі з нового року планується робити творчі зміни для діток хореографічних відділень. Щоб діти, які займаються танцями, комфортно себе почували під час репетицій та виступів, у павільйоні вкриють підлогу дубовими дошками. Ми сьогодні привезли їм вже дошки і будемо намагатися за місяць, за півтора до кінця літа вже зробити так, щоб в павільйоні вже була нормальна підлога, тому що діти займаються також і тут, на вулиці. Діти їхати додому не хочуть і чекають на нову зустріч вже наступного року.